Боротьба за пакет. В Конгресі США триває збір підписів під обхідною петицією. Це документ, який дав би можливість винести в зал для голосування допомогу партнерам і, зокрема, кошти для України. Втім, з'явився альтернативний план від спікера і республіканців, що може загальмувати процес. За розвитком подій стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку з Конгресу США. Дмитре, вітаю і пропоную почати з подій, власне, у Палаті представників. Які новини звідти? Ір, ну, я слідкую теж за тим, як збираються голоси. Станом на зараз, ось хвилину тому перевірив, не вистачає 41 голосу. Тобто є 177, треба 218. Маю пояснити, що процес трішки пригальмував і через вихідні, і через те, що понеділок конгресмени працюють в округах. Тобто лише у вівторок сюди повернуться на роботу, і тоді з'являться нові підписи. Те, що відбувається в Нижній палаті, то фактично повторюється та сама історія, яку ми з вами пам'ятаєте, яка довга була історія, бачили в Сенаті, коли у самих лише демократів не вистачає, ну, десь за обережними оцінками, 10, можливо, 12, можливо, 15 голосів. І їх мають дати республіканці, ну, а республіканців треба вмовляти, треба торгуватися, треба говорити із ними, і поки немає гарантій, скільки республіканців ці голоси дадуть. Розумію, що всіх цікавить, коли саме можуть проголосувати, це те, чим я постійно цікавлюсь і в кулуарах, і коли говорю з експертами. Дивіться, дуже складно про це говорити, тому що пам'ятаєте, скільки було прогнозів, коли в Сенаті розглядали, щотижня з'являлися нові терміни, нові дедлайни, все пересувалося. Але є юридичний механізм. Щойно набереться 218 голосів, треба відрахувати 7 плюс 2, тобто 9 робочих, тут увага, робочих, а не календарних днів. І після цього, за правилами, законопроект має бути винесений в зал. Тобто буде дискусія, буде голосування. Втім, зважаючи на те, що останній тиждень березня, у конгресменів вихідний. Ну, за всіма прогнозами, за всім розумінням, якщо найближчим часом 218 набереться, то питання йде в квітень. Це хороший позитивний сценарій. Знову ж таки, якщо у березні наберуть ці 218 голосів під обхідною петицією. Які є загрози? Процес пригальмовує, відверто пригальмовує спікер Майк Джонсон. Ну, наприклад, він повідомив колегам, що спочатку треба ухвалити бюджет Америки, ну, а потім вже думати про партнерів, думати про Україну. Начебто логічно, тому що дійсно треба бачити кошторис Америки, а потім вже розподіляти додаткові кошти. Втім, з чим складно погодитися, це з іншими його пропозиціями. Ну, просто буду цитувати. По-перше, каже, пакет має відрізнятися від того, який схвалив Сенат. Чому це проблема? Бо якщо домовиться Нижня палата, але це буде інший текст, інші норми, інші цифри, то пакет доведеться повертати знову в Сенат. Ну, це втрата часу, знову в Сенаті почнеться та сама історія, той самий пошук компромісу, пошук домовленостей. Щодо альтернативи, теж є різні думки у команди Джонсона. Ну, наприклад, вже звучала пропозиція, досить свіжа, розділити допомогу Ізраїлю і Україні на окремі документи. Те саме. За Ізраїль можуть проголосувати, за Україну затягнути, і знову ж таки український пакет доведеться повертати в Сенат, тобто тому Білий Дім і проти. І знову ж таки ще одна ідея від Джонсона – прописати, що допомога не безоплатна, а частково це кредит під заставу заморожених російських коштів. Або прописати, що це механізм ленд-лізу. Ну, тут маю сказати, що готового тексту, щоб його проаналізувати, немає. Це лише заяви, заяви публічні, заяви тут, в кулуарах, заяви в пресі. Втім, звучать натяки, що республіканці хочуть показати своїм виборцям, ну, знову Джонсона процитую, він відкрито про це каже, американським платників податків не доведеться платити десятки мільярдів доларів без будь-якої перспективи повернення цих коштів. Ну, саме тому він виступає те, що Трамп пропонував або за механізм ленд-лізу, або за кредит. Позиція України. Поки що її сформулював лише міністр юстиції країни Денис Малюська. Він якраз на цьому тижні був у Вашингтоні. Під час підходу до журналістів питали його. Ну і він сказав, процитую, якщо такого роду дискусії затримуватимуть процес, візьмемо те, що дають. Бачите, чекаємо вівторка, чекаємо, коли повернуться конгресмени. Ну і слідкуватимемо всі разом. І ми, і ви, і я з Вашингтона, і ви з Києва, за тим, як збираються голоси під обхідною петицією. Бо це визначить і решту подій. Іра, колеги. Дмитре, дякую за інформацію. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона.